Українська формула миру, ядерна безпека та зернова ініціатива, а також співробітництво з МВФ, виділення грошей на житло для ветеранів і питання адміністрування місцевих податків. Ці важливі теми зараз у центрі уваги народних депутатів. Детальніше про роботу парламенту дивіться далі в сюжеті. Агресія Росії матиме наслідки. Голова Верховної Ради зустрівся з головою Генеральної асамблеї ООН. Гроші на житло ветеранам. Уряд виділив майже 6 мільярдів гривень. Гроші громадам. Депутати хочуть залишати місцевим бюджетам податок з доходів фізосіб. Україна сподівається на якнайшвидше ухвалення Генасамблеєю ООН резолюції щодо ядерної безпеки та захищеності ядерних об'єктів України. Підготовку цього документу обговорили голова Верховної Ради Руслан Стефанчук з головою Генеральної асамблеї ООН Денісом Френсісом. Спікер українського парламенту вважає, що реакція ООН на ядерні загрози РФ, враховуючи окупацію та мілітаризацію Запорізької АЕС, є важливою. Вже понад 40 країн підготували драфт цього документа. Очікується його ухвалення на 78-й сесії Генасамблеї ООН. Враховуючи свідоме знищення Росією української енергетичної інфраструктури, обговорили продовження гуманітарної підтримки ООН, а також приділили увагу реалізації формули миру президента Володимира Зеленського. Український парламент є відповідальним за імплементацію 5-го пункту формули миру президента України Володимира Зеленського, яка стосується повернення до статуту ООН, а також питання відновлення територіальної цілісності України. Також я дуже хочу подякувати особисто вам і усій вашій команді, Організації Об'єднаних Націй і Генеральної Асамблеї за те, що ви висловлюєте чітку підтримку України. Спільними зусиллями повертати викрадених українських дітей закликав Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, голову Генеральної асамблеї ООН Деніса Френсіса. Відомо про майже 20 тисяч дітей, які були депортовані або примусово переміщені росіянами. Лубінець запропонував розробити і прийняти окремі резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо питань термінового повернення громадян України, допуску Прискорбного комітету Червоного Хреста до всіх місць тримання військовополонених і цивільних. Уряд виділив майже 6 мільярдів гривень на придбання житла ветеранам. Як повідомив заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько, кошти отримають особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. А також члени сімей загиблих захисників і захисниць та внутрішньо переміщені особи, які брали участь в АТО ООС і визнані учасниками бойових дій чи особами з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Вже найближчим часом місцеві розпорядники коштів перераховуватимуть грошову компенсацію на спеціальні рахунки одержувачів, які відкриті в Ощадбанку. Після отримання коштів ветерани та члени сімей загиблих самостійно обирають житло, яке бажають придбати. Воно може бути як на вторинному ринку, так і на первинному. Єдина умова – воно обов'язково має бути введене в експлуатацію. Урядом затверджено 3 постанови Кабінету міністрів, які визначають і затверджують розподіли бюджетних коштів в обсязі 5,7 мільярдів гривень, що по суті надасть можливість нам забезпечити житлом порядка 2500 сімей захисників і захисниць, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також членів сімей загиблих. Перша програма – це 3 мільярди гривень щодо компенсації на житло особам з інвалідністю першої і другої групи, які приймали участь в АТО, ООС, заходів оборони та членів родин загиблих наших захисників і захисниць України. І це дасть спроможність купити або компенсувати витрати на житло 1275 родинам. Друга програма в розмірі 2,3 мільярди гривень дозволить для внутрішньопереміщених осіб, які ще з 2014 року стали на захист і незалежність нашої країни, компенсувати придбання житла для 1015 родин. Дуже важливо, щоб Кабінет міністрів, особисто прем'єр, а також Міністерство у справах ветеранів проконтролювало негайно виділені ці кошти для даних категорій осіб і щоб це житло було якісне, щоб Верховна Рада після цього могла робити наступний крок, тобто виділяти кошти для тих осіб, які сьогодні ще очікують на отримання житла.
Україна отримала транш на 2,2 мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це частина коштів, передбачених програмою загальним обсягом 16 мільярдів доларів. Для їх отримання Україна виконала важливу домашню роботу та успішно пройшла четвертий перегляд програми. Цей транш допоможе уряду у фінансуванні критичних видатків бюджету, соціальних допомог, зарплат медиків та учителів. Раніше МВФ оприлюднив оновлений меморандум з Україною, від виконання умов якого буде залежати подальша підтримка. Питання не стільки в кількості коштів, які нам надає Міжнародний фонд валютний, а в тому, що всі інші країни і фінансові установи співпрацюють з країною та на якій є певний знак якості Міжнародного валютного фонду. Уряд передав до парламенту бюджетну декларацію на 2025-2027 роки. Видатки на безпеку та оборону залишатимуться значними – 2,2 трильйони гривень у 2025 році, а за два роки – 1,5 трильйони. Держкоштори покриватимуть за рахунок запозичень та грантів із їх поступовим зниженням. У сфері оподаткування заплановано розробити спеціальний пакет заходів, що приноситиме близько 340 мільярдів гривень додаткових надходжень щорічно. Уряд прогнозує збільшення податкового навантаження. Зокрема, можуть переглянути розмір військового збору. При цьому ставка ПДВ залишиться незмінною на рівні 20% до 2027 року. Незмінними залишаться й базові соціальні стандарти, які є орієнтиром для виплат зарплат та пенсій. Розміри прожиткового мінімуму та мінімальної зарплатні будуть на рівні 2024 року. Також мінімальна зарплата становитиме 8 тисяч гривень, що є чинними зараз. Замороження соцстандартів має бути предметно обговорене в парламенті. Уряд має знайти можливості забезпечити, бодай, невелике зростання прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати, яке принаймні покриває очікувану інфляцію у 2025-2026 роках. Питання адміністрування місцевих податків можуть вирішити найближчим часом. У парламенті вже обговорюють внесення змін до податкового та бюджетного законодавства, аби податок з доходів фізосіб зараховувався до місцевих кошторисів, повідомляє народна депутатка Олена Шуляк. За її словами, це дасть імпульс для розвитку громад та територій, а також зміцнить фінансову спроможність органів місцевого самоврядування. Водночас ухвалення відповідних правових коректив передбачено програмою Ukraine Facility, за якою Україна до 2027 року отримає від ЄС 50 мільярдів євро. Україна має ухвалити зміни до бюджетного і податкового кодексів, щоб ПДФО зараховувався до місцевих бюджетів відповідно до європейської практики, та щоб удосконалити механізм горизонтального вирівнювання місцевих бюджетів. Це один із 150 індикаторів, без виконання яких 50 мільярдів євро, що надаються за програмою Ukraine Facility, отримати ми не зможемо. Окрім цього, як зазначила Олена Шуляк, в межах Ukraine Facility українські громади зможуть розраховувати на інвестиційний фонд у розмірі 8 мільярдів євро. Ці гроші будуть спрямовані на відновлення і розвиток локального бізнесу. Їхнє отримання залежатиме від того, наскільки сприятливі умови для розвитку бізнесу створять на місцях. Парламентарі стверджують, що в кожному компоненті програми Ukraine Facility громада знайде для себе плюси для потреб відновлення. Почати процедуру вступу України до Європейського Союзу і план підтримки України через Ukraine Facility зобов'язує нашу країну, зокрема, до зміни підходів розподілу ПДФО. Податок, який є основним наповнюючим місцевих бюджетів, податок, за рахунок якого громади і регіони розвиваються, створюють додаткові робочі місця. Сьогодні в парламенті зареєстровано порядка 16 законопроєктів, які мають різні механізми і різні підходи до розподілу ПДФО. Комунальні служби зможуть використовувати обладнання, ввезене в якості гуманітарної допомоги під час воєнного стану і протягом 12 місяців після його припинення. Це задовольнить потреби енергетики, централізованого водопостачання та водовідведення, переконані народні депутати. Відповідний законопроєкт Верховна Рада ухвалила у першому читанні. Верховна Рада працює над адаптацію законодавчої бази щодо складних умов воєнного часу і саме в сфері розширення набувачів гуманітарної допомоги, які може надаватися саме ця гуманітарна допомога. Мова сьогодні йде про воду та про тепло. Це про дуже велику галузь водоканалу та теплокомуненергії, які, на жаль, до сьогоднішнього часу не мали можливості законодавчо бути напряму отримувачами саме цієї допомоги. З
Сьогодні ці підприємства потребують відновлення, потребують фінансової підтримки. І важливо, щоб саме водоканали мали можливість отримувати гуманітарну допомогу за кордоном. Важливо сьогодні працювати і співпрацювати з нашими міжнародними партнерами для того, щоб підсилити об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі і об'єкти, які постачають нашим громадянам воду.